Уже наприкінці цього тижня у Дубаї стартує престижний авіасалон. Антонов традиційно бере в ньому участь, адже в цьому регіоні давно знають і використовують вітчизняні літаки. Зокрема, на виставку привезуть найновішу розробку – вантажний Ан-178. Він зараз проходить цикл випробувань, сертифікат експлуатації має отримати наступного року. Однак лайнер вже необхідно презентувати і показувати потенційним замовникам. В Арабські Емірати літак долетить своїм ходом. Він займає нішу на ринку, перевозить 16 тонн як мирних вантажів, так і військової техніки. Літак може сідати на непідготовлених аеродромах і максимально швидко вивантажувати техніку. Ан-178 створений на заміну відомого ветерана Ан-12. Новий літак може ефективно експлуатуватися в спекотних умовах Близького Сходу та Африки. Льотчик-випробувач Андрій Спасібо має ритуал. Підходячи до лайнера, він про себе вітається і ніжно торкається фюзеляжу. Це найновіша розробка Антонова – Ан-178. Скрізь розумна електроніка. Літак відповідає сучасним стандартам. За нормальних погодних умов автоматика веде лайнер аж до доторку із літною смугою. Відтак пілот остаточно саджає апарат. Так само електроніка не дасть пілоту зробити помилку в польоті і відхилити судно від курсу. На монітор виводять необхідну інформацію – висота, карта, погодна ситуація. По желанию летчика или в случае каких-то отказных ситуаций вы можете вызвать любую систему самолета, в частности, это гидравлика, например, которая в доступной графической и текстовой форме покажет вам ситуацию на борту. Начинаете какое-то сближение с землей, с горами, то это автоматически у вас все равно принудительно выскочит эта индикация, то есть обратит ваше внимание. Женщина спокойным, очень приятным голосом вам розкаже, що ви не туди летіть або не то робите. Під час випробувальних польотів Андрій вимикає автоматику і спеціально пілотує лайнер у надмірних режимах, щоб знати межі можливостей судна. Відтак будуть сформовані інструкції і для звичайних рейсів пропишуть величезний запас міцності. На большой скорости мы максимально пытались возбудить колебания самолета. Для этого делаются очень резкие движения рулями. Ну, например, вот таким вот образом вы даете возбуждение самолета, и потом он должен, вот это возбуждение плавно должно успокоиться, грубо говоря, должен самолет. Уперше в небо літак здійнявся у травні. Нині за ним уже 30 польотів. Керівник програми Віктор Казуров прискіпливо оглядає судно, вивчає фюзеляж, все має бути ідеально. Літак на авіашоу в Дубаї летить своїм ходом, а це 5 годин. У ньому використали сучасні композитні матеріали, вони міцні та легкі. Ефективні і вітчизняні двигуни від мотору «Січ», унікальна й аеродинаміка. Разом це зменшує витрати пального. Літак може перевезти 2 так звані морські контейнери, або 2 мікроавтобуси, або 2 вантажівки, або БТР «Спартан» і «Кугуар». Техніка здатна заїхати у лайнер своїм ходом. Саме тому хвостова частина дещо незвична. Хвостовая часть, она приподнята, потому что нам надо полностью поместить груз, чтобы он зашел сюда. Поэтому нам хвостик немножко надо приподнять. Традиційно для анів літак може злітати з ґрунтових злітних смуг. Цьому сприяють і високе розташування двигунів, і посилене шасі. У нас тут шасі, видите, тандем, одно за одним. Це обеспечує більш високу проходимость самоліта по ґрунтовим аеродромам, значить, або, як говорить, на непідготовлених площадках. Це особливо важливо для польотів в Азії та Африці, де пісок, висока температура та вологість стають викликом для літаків. Ан-178 зайняв свою нішу. Він піднімає 16 тонн і в цьому сегменті немає конкурентів. Це ніша, яка сьогодні свободна і є оптимальною з точки зрення і наповнення грузів в цьому самоліті, і ефективності. Вже цієї неділі Ан-178 представлять на авіасалоні у Дубаї. Потенційні замовники зможуть переконатися у його перевагах над конкурентами і розпочати переговори щодо купівлі. Андрій Гетьман, Олександр Пономарьов. Факти. АСІ-ТВ.